9 лютого у Польщі розпочався черговий страйк фермерів, оголошений профспілкою «Солідарність». Аграрії навіть вказали на мапі місця блокад. Також блокують кордони з Україною. На пункті пропуску в Дорогуську зібралось кілька сотень фермерів та кілька десятків тракторів. Блокада кордону вже спричинила черги українських вантажівок, які чекають на в'їзд до України. Черга сягає приблизно 15 кілометрів. Блокувати кордон планують місяць. Розійтись обіцяють лише тоді, коли їхні вимоги будуть виконані. Ми маємо проблеми з експортом з 2022 року, коли фактично був перекритий наш постійний зерновий коридор. Якщо казати в цифрових показниках, то левова частка експорту нашого зерна і нашої продовольчої продукції – це експорт морськими шляхами все ж таки. Тобто експорт транспортом – це невелика частка і, в принципі, до цих проблем ми готові, але ж певною річ це додає витрати додаткові. За інформацією Державної митної служби, вже у понеділок, 12 лютого, розпочалося часткове блокування окремих категорій транспортних засобів у пропускному пункті Зосин-Устилуг. Рух легкових автомобілів, автобусів, вантажних транспортних засобів до 3,5 тонн здійснюється без обмежень. Пропуск автомобілів більше 3,5 тонн по 3 одиниці на годину у кожному напрямку руху. Поведінка друзів і, як пишуть ваші колеги, то воно не похоже на дружбу. Сьогодні є морські там шляхи, по яких можна трошки виводити, що ми й робимо. Ми не в негативну сторону, тут же ж понятно, у нас теж ж ми й возимо самі, і все хорошо, як машина за сутки півтори вертається, а плохо, як вона там стоїть 4-5 днів. Це економіка, це і люди, це і нерви. За інформацією польських страйкерів, які дали коментар кореспондентам видання «Радіо Свобода», надмірний наплив продуктів з України, а це цукор, пшениця, все, що можна виробити, все нищить польський ринок, польські господарства і фактично наші родини. Посол України в Польщі Василь Зварич розповів, що польська сторона запевнила, повністю рух не блокуватимуть. Зокрема, гуманітарні вантажі мають пропускати безперешкодно. Директор компанії «Агровіста» в телефонній розмові розказав, те, що відбувається на польсько-українському кордоні, не має суттєвого впливу саме на кіровоградських аграріїв, бо мають інші шляхи експорту продукції. Навряд чи впливу на аграрію Кіровоградщини, що одну з останнього, тому що Кіровоградщина переважно експортує своє зерно в напрямок Чорного моря і південних кордонів. Польський кордон для нас, скажімо так, мало на нас впливають. Єдине, що це може вплинути суттєво на експорт цукру для західних кордонів, так, це має суттєве значення, тому що тут сповільнюється експорт, вони повинні будуть перенаправляти свою продукцію в інші напрямки, нести додаткові логістичні витрати. На сьогоднішній ситуації напрямки для експорту є, Польща не єдиний. Тому я думаю, що це зменшення прибутковості, але не катастрофічна історія. Крім заборони імпорту сільськогосподарської продукції з України, польські мітингарі виступають проти європейської аграрної політики, зокрема проти впровадження зеленого ладу. Йдеться про низку екологічних і кліматичних вимог. Також серед них підтримка тваринництва. В соціальних мережах українці обурені такою поведінкою поляків, бо наше зерно під час війни дістається ціною життя. Ми до наступного сезону повинні справитися з цими негараздами. І ми буквально це зараз вже якби як винуждена міра, бо це набагато й дорожче їхати цим шляхом. Я не знаю, хто там керує тими поляками. Ну, для нас це не дуже вигідний шлях для реалізації продукції, бо транспорт автомобільний дуже дорогий. І це лягає на плечі товаровиробників. А от коментарі поляків під заявою на сайті незалежної фермерської профспілки «Солідарність» щодо загального страйку схвальні стосовно дій польських аграріїв.
Не дивлячись на врегулювання так званого аграрного питання, 11 лютого стало відомо, що польські фермери на кордоні висипали зерно з українських фур прямо на проїжджу частину. У поліції Хельму повідомляють, що фермери, які протестували неподалік від пункту пропуску в Дорогуську, зупинили 3 українські вантажівки та самовільно висипали з них зерно. Наразі відповідні служби з'ясовують деталі та збирають докази на місці. Якщо розглядати це з юридичної точки зору, то дійсно це і пошкоджене майно, це і автотранспорт пошкоджений, і зерно, знаєте, має такий у нас в країні символічне значення. Але якщо розглядати це все-таки з політичних певних точок зору, то можемо сказати те, що ми дуже вдячні польському народу за підтримку протягом цих всіх воєнних років, але відстоювати свої інтереси все ж таки потрібно цивілізованим шляхом, і більшість аграріїв нашої області з цим погоджуються.